Добрий день, мене звати Андрій Оленін, я журналіст сайту «Власне інфо». Сьогодні сталася така ситуація. Журналіст сайту «Стоп корупція» знайшли будинок в селі Агрономічне очільника поліції Вінниці Юрія Педоса. І приїхали його зняти, поспілкуватися з ним, але замість нього до них приїхали 4 автомобілі з його підлеглими, з поліцейськими. І хлопці з 8 години до ранку до 5 вечора знаходились у поліції, у різних відділках. Розкажіть, хлопці, що це, що сталося насправді? Представтеся, як вас звати? Ми звати Артем, журналіст проєкту «Стоп-кор», це телевізійна програма у нас. Ми знайшли незадекларований будинок очільника Вінницької поліції. Приїхали туди зранку, щоб поставити питання, які нас цікавили в рамках нашого розслідування. Він погодився нам відповісти на всі наші питання, ну, але потім почав кричати, погрожувати, казати, що нас закриють, що всі продажні і так далі. Потім говорив про наркотики нам теж, викликав поліцію, приїхало одразу 4 екіпажі. Після цього ми були у відділку. Це взагалі ця вся історія почалася о 8:50, а закінчилася о 5:00. Тобто ми весь день провели у відділках. Спочатку дали всі покази, які нас просили, надали всю інформацію, надали відео навіть, в якому видно, що не ми порушуємо щось, а інша сторона. Ось. Надали всі покази в поліції, приїхали у головне управління. Але потім, з якихось дивних обставин, декілька годин тому, приїхали поліцейські і вирішили вилучити у нас камеру. З незрозумілих причин. Тобто вони забрали у вас камеру? Так, вони її вилучили, не надали нам ніякого документу, що камера в них. Ось, вилучили флеш-карту, тому що, ну, ми всі розуміємо, на цих апаратах записана інформація, яка пошкодить репутацію очільника поліції. Це всім зрозуміло, тому ми впевнені, що він дав таку вказівку, і, ну, все це відбувається саме з його руки. Навіть коли підписував оператор документи, які там стосуються його, так він віддавав камеру, не дозволяли фотографувати, знімати. Типу. Це все таємниця якраз так далі. З правами та обов'язками не ознайомили, забирали камеру під приводом, що це знаряддя злочину. А не пояснили, який це злочин, що ви, ну, який. І навіть не було пояснення, чому вас тримали. Скажіть, вас тримали у кількох відділках у різних. Можете розказати про це детальніше? Це відбувається. Це бюрократичні процедури. Для того, щоб нам надати покази наші, потрібно 2-3 години витратити. Ми спочатку в одному відділку, потім в іншому, а потім на вилучення техніки 4 години майже пішло. Тому що адвокати теж працювали в цьому напрямку, питали в поліції, що ви хочете вилучити. Вони самі не до кінця розуміли, що як вони хочуть вилучати. Тому зараз камера знаходиться в поліції. Так, вони вилучили, не дали жодного документу абсолютно, що камери в нас забрали. Але через добу якось забирали. Через добу. Ви казали, що якийсь злочин вчинили. А який саме злочин? Якось пояснили, що це саме був за злочин? Сказали, що камеру забираємо, так як вона йдеться в день. Ви не згадали ніяких протоколів адміністративних чи рівних? Ніяких протоколів нічого не було. А підстави? Чому? На яких підстав вас затримали? Нас сьогодні не затримували, нас просто брали, ми були вільними, але ми надавали покази. Це потрібно, ну, на це потрібен час, тому така ситуація. А покази стосовно чого? Вони збирали покази? Це взагалі було, це відбувалося, як це все проходило. Ми теж кидали в усі установи, які з нами співпрацювали сьогодні, оригінали цього відео. Тобто вони теж побачили і підтвердили те, що ми не порушили жодного закону, абсолютно. Ми не зайшли на його власність, не проявляли якусь агресію. Але з іншого боку було дуже багато різних провокацій, розмов про те, що та вас закриють, та вас відвезуть і так далі. Тобто вам робили усні погрози? Ну, це все буде на відео видно, воно вже Ще до вас хочу задати таке питання. У вас колись стикались з такою ситуацією, що вас затримували з неї поліції? Ми працюємо по всій Україні, постійно якісь відрядження, і такого безладу не було ніде. Абсолютно. Ми часто викриваємо якихось корупціонерів, вони часто так ось це все роблять. Часто поліція зацікавлена, але такої, ну, розумієте, це замовлення. Вони просто повинні це зробити, забрати ту камеру, їм все одно. Як, де, що, коли, кому,
треба забрати, бо їм розказати. Ми знаємо, що інколи поліція може приїжджати через годину, через дві, якщо її викликали. Навіть в мене була ситуація, коли я годину чекав, мені там подзвонили, сказали, вам ще треба, а мені вже було не треба, але за цей час зі мною могло все ще завгодно статися. А скажіть, скільки буквально по часу, як вони з'явились? Хвилин вони приїхали. Максимум 10 хвилин 4 екіпажі. Зі слідчого парафіном, з усім керівництвом області, яке там могло бути. З керівництвом області? Районний, так. Да. Район, Вінницького району, так? Да? Так, да, да. Слідчого управління і так далі. А можете ще детально, що саме ви знайшли? От що, що це? От... Яка взагалі ситуація? Є дуже багато фактів, які, на нашу думку, міг би порушувати пан Педес. Ми хотіли, ну як працює взагалі журналіст, він не просто викладає цю інформацію, яку знаходить, він її перевіряє, а потім запитує, якщо причасний сам Педес. Винний чи не винний? Ви знаєте про це ще чи ні? Ми приїхали запитати. Чи він підтвердить якісь факти, чи спростує, це його право. Він погодився з нами поспілкуватися, ну а потім накинувся і сказав, що добре, що справді. Це він так сказав, так? Да. Ну, дякую вам, хлопці, що розказали про ситуацію. Ми також будемо за цим слідкувати. Наш інформаційний ресурс. Ми теж запитаємо сьогодні в поліції, чому саме вас затримали, які підстави і навіщо вас вилучили камеру та флешку. Дуже вам дякую, хлопці. Дякую. Угу. До побачення. Ось така ситуація на Вінниччині. Ось ми тут всі змушені в масках під час карантину. Виходить, що поліція, яка повинна захищати журналістів, вона, ну, можна сказати, робить все, щоб журналісти не робили свою роботу, хоча за це є в нашій країні кримінальна відповідальність. Дякую.